Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Міхеда, і з нами сьогодні Юрій Любаров, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Добрий день, Юрій Йосипович. Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, почнемо, напевно, ось із чого. На календарі у нас сьогодні 3 березня 2023 року. І так співпало, що рівно рік, один рік і один місяць тому, а саме 3 лютого 2022 року, ми сиділи з вами в студії і говорили про те, що Юрій Любаров підбив підсумки своєї п'ятирічної роботи в якості начальника управління культури і залишає посаду. Так. А потім почалася війна. І так, вона змінила плани і життя взагалі багатьох українців. Ну і, очевидно, ваші також. Як прожили цей рік? Цей рік важкий. Цей рік воєнного часу. Я 14 лютого минулого року пішов у відпустку з тим, щоб 28 лютого прийти і забрати трудову книжку. Але війна змінила плани, я залишився на місії, я відізвав свою заяву і залишився начальником управління, тому що на цей час, на 28 лютого, вже було зрозуміло усім, що, по-перше, багато людей, моїх колег, співробітників буде виїжджати з міста, і навіть фізично не було кому керувати галузю. Ну і взагалі в цей час залишати галузь людей на те, щоб, звісно, ніяк неможливо було там перестроїти роботу, і я прийняв рішення залишатися на цій посаді, і зараз я на неї вже рік працюю, і, ну, важко, не буду казати, що таке, ну, в особистому житті, що було важко в особистому житті, це таке особисте питання, але працювати стало ще важче. Було важко при ковіді, і сьогодні, хоча і не можна сказати, і не скажу, що галузь працює на 100%, вона не працювала на 100%, і навіть і половина колег і підлеглих, вони виїхали з міста. І деякі виїхали з країни. І на сьогоднішній день ще не повернулися. Ну, в принципі, як це правильно сказати? Ми все пам'ятаємо, що відбувалося протягом минулого року в місті Миколаєві. Цей рік був дійсно непростий для всіх нас. І, вочевидь, він був непростим для галузі культури взагалі. Для окремих закладів він взагалі став фатальним, тому що, наприклад, будинок культури «Карабельний» просто був знищений ракетним ударом. Творчі колективи дійсно не працювали, багато людей в евакуації, бібліотеки також не працювали. Але сьогодні миколаївці повертаються до міста, і фактично в місто повертається, ну, таке більш чи менш, але от таке звичне для нас всіх життя. Що сьогодні відбувається в культурі? Я скажу так, що за рік ми звикли до того, що ми живемо в умовах воєнного часу. Ми звикли. Людина звикає, і це, ну, це логічно. Ми не можемо жити в постійному стресі довгий час. Тому треба повертатися до життя, максимально вмикати, максимально виводити ті колективи людей, які можливо сьогодні працювати. З березня ми відкриваємо роботу в наших палацах культури, вони взагалі не зачинялися. Якщо ми кажемо про бібліотеки, вони взагалі не зачинялися. Вони працювали кожен день. Вони працювали і не тільки на гуманітарку, як працювали всі наші заклади культури, але вони працювали як бібліотеки. Люди приходили за книжками кожен день. Деякі бібліотеки ми зачинили, тому що, ну, наприклад, Балабанівці. Так, будинок зруйнований. Деякі бібліотеки залишились без бібліотекарів, виїхав персонал, нема кому працювати. Деякі працювали там день-два на тиждень, але зараз ми вже відкриваємо наповну. І сьогодні бібліотеки, і навіть там наша центральна бібліотека імені Марка Кропивницького, вона проводить майже там кожні два тижні, вони проводять нову виставку. Зараз там такий Кото-Березень, виставка Вадима Пустильника. Є вернісажі, є заходи, є майстер-класи, є навчання, є розмовні клуби. Робота йде. На жаль, мало людей в місті, але люди є, люди ходять.
люди приходять, люди, ну, потребують спілкування, потребують такої роботи. Тому ми працюємо зараз. Палаци культури вже відкривають і хореографічні колективи, виходять на роботу, і вокальні колективи. Ті, хто в місті, ті, хто за кордоном, ті, хто в інших містах, вони, якщо мають змогу працювати дистанційно, вони працюють. Якщо не мають змоги, вони, на жаль, сьогодні в відпустці. А чи є розуміння у вас, наприклад, що відбувається, ну, скажімо так, в культурному полі сусідніх областей, України взагалі? От взагалі, в широкому сенсі, як би оцінили сьогоднішню ситуацію в культурній галузі? В культурі дуже важко. Дуже важко культурі, тому що у такі часи, які галузі мають розвиток? Ну, має розвиток Збройні сили. Це зрозуміло. На Збройні сили сьогодні працює держава, працюють люди, працюють наші закордонні донори, друзі наші за кордону. Все йде до перемоги. Тому і зрозуміло, що ця галузь, вона міцніє, вона стає крепче, вона стає міцніше. Галузь медицини теж, вона розвивається. Люди сюди надають там і ліки, і якісь обладнання медичне, медичне обладнання. Галузь культури зараз виконує таку функцію, ну, вона незвичайна функція. Галузь культури сьогодні є насінням того, що відбувається за кордоном. За кордон поїхала велика купа людей. Майже там, ну, я не можу сказати там в відсотках, але велика купа людей поїхала в Європу, і Північну Америку, ну, можливо, там десь в інших континентах є якась кількість наших людей, і вони несуть культуру. І так сьогодні стає, що саме культура втрачає в Україні, але дає таке велике надбання за кордоном. Сьогодні знають, що таке Україна, розуміють, що Україна – це не Росія, що таке українська мова, що таке українська пісня. І це все відбувається завдяки тому, що в нас йде війна. Ми втрачаємо ось тут, але ми маємо надбання за кордоном. Це погано зараз, да? Тому що ми втрачаємо людей, ми втрачаємо творчих особистостей. Але я сподіваюся, що в майбутньому це принесе, ну, великий такий поштовх для розвитку культури саме в Україні. Тому що вони будуть повертатися сюди, фізично повертатися, а хто буде залишатися там, буде повертати сюди якусь нову культуру, давати якийсь там свою допомогу розвитку культури в місті. Ну, будемо сподіватися. В принципі, мені так доводилося чути не один раз протягом року війни, такої повномасштабної великої війни, що, ну, скажімо прямо, Україна програвала на культурному фронті Російської Федерації. І це ідеологічному. Можливо, на ідеологічному фронті програвала. На культурному... Ну, Ваєнга і Стас Михайлов, мені здається, це все-таки не про ідеологію. Це десь про ідеологію, або там виравайки, там, мовно кажучи. Але це і про культуру також. Про масову культуру, яку сюди приносила Російська Федерація. Ну, давайте так. Те, що відбувалось в нас з російською культурою, з попсою, з музичною, таке з кінематографом і таке інше, це ж наслідки того, що ми колись були з Росією в одній державі. Була міцна велика держава, вона існувала 70 років. Це два покоління. Вона існувала і був важкий центр, була Москва, куди їхали усі люди, які там бачили себе там якимись зірками, так? Вони стягувались туди, на Москву. А потім вже був Київ, там Мінськ та інші столиці інших держав, які входили в Радянський Союз. Тому це було, це наслідки того, що ми маємо, що ми мали 70 років тому. А зараз вже нема того. Пройде деякий час. Ми не можемо, ну, навіть і зрозуміти, як ми будемо жити в культурному сенсі там через 10, 20, 30 років. Те, що ми сьогодні маємо, що ми там дивимося якісь фільми старі, да, їмо олів'є, це вже відходить. Не треба боятися тому, що воно ще існує. Воно існує, але його все менш і менш, і ми його заповнюємо новими сенсами, новими культурними надбаннями. Це поступово, це як культура, це ж взращування, це треба зростити, це треба за цим доглядати, це треба поливати і прополювати. І прополювати теж. І прополювати бур'яни, так. І бур'яни якісь теж треба вбирати.
Добре, давайте трошки пройдемося по так. те, що називається поточному порядку денному. Не залишилася непоміченою ініціатива переміщення пам'ятника жертвам збройних конфліктів періоду Української революції 1917-1921 років. Раніше цей пам'ятник називався пам'ятник борцям за владу РАД, а в принципі, те, що називається в просторечі, він називається пам'ятник комунарам. Ну, тому що він на площі комунарів, так. Так, да. Так от, не пройшло непоміченим рішення перемістити його до краєзнавчого музею. Тепер є декілька технічних питань. Ну, по-перше, коли та як це буде відбуватися? Я не можу сказати, що це буде відбуватися. Це ініціатива нашого управління, ініціатива зробити цивілізованим шляхом процес прибирання з публічного простору символів радянського минулого. Для того, щоб не було таких прикладів, які ми бачили з підривами пам'ятників. На жаль, сьогодні ми не маємо навіть розуміння, що з ними відбулося в реалії, але ми бачимо, їх вже нема. І вони були знищені якимось там зривом, якимось вибухом. Для того, щоб не було ніяких провокацій, для того, щоб не було ніяких таких... Щоб не підштовхувати радикальних людей на якісь радикальні дії, для того в країні, не тільки в місті Миколаїві, в країні, в Києві вже відбувається цивілізований демонтаж пам'ятників в публічному простору. Тому я, наприклад, не сумніваюся в тому, що це відбудеться, і я сподіваюся, що це відбудеться в цивілізований спосіб, і мені здається, що таким чином буде створено такий позитивний прецедент в місті Миколаїві, це повинно відбуватися далі. Як це буде технічно? Є вже технології прописані. От почекайте. По-перше, пам'ятник в Державному реєстрі нерухомих пам'яток України з 2019 року. Він тобто знаходиться в нього є певний охоронний статус. Так, він під охороною держави. Як змінити цей статус? Статус змінювати не обов'язково. По-перше, його можна зняти з обліку, якщо буде якийсь для цього підґрунтя, а його можна пересунути. Його можна залишаючись в статусі пам'яток. Ми, по-перше, що треба провести? Треба провести нараду, на якої на рівні нашого обласного управління культури, експертну раду зібрати, щоб експертна рада підтвердила, так, дійсно, треба цю пам'ятку перенести там в музейний простір. По-друге, треба зробити науково-проєктну документацію, як це зробити. І по-третє, треба фізично взяти його і цивілізовано перенести з одного, з площі, яка звалась там Комунарів колись, з його місця, перенести в музейний простір і там вже робити або там музей там радянського часу, або взагалі там якийсь пантеон минулого робити вже там в музейному просторі або в іншому просторі. Обласний музей – це обласна комунальна власність. Я перепрошую, я тут ще хотів невелике уточнення. Так. Сьогодні балансоутримувачем пам'ятника є Миколаївська міська рада. Так. А ви, у всякому разі, запропоновано передати його на утримання обласного підпорядкування установі. Ми можемо... Тут не буде ніяких бюрократичних зачіпок. Є два шляхи. По-перше, можна передати його там на постійне зберігання музейної установі, а можливо передати з баланса на баланс, якщо він має якусь ціну, там його там є остаточна якась ціна цього пам'ятника. Є два шляхи, і вони оба такі цивілізовані. З того, що ви говорите, так розумію, що якісь дедлайни, якийсь час ще поки не визначено. Поки це пропозиція, і вона опрацьовується. Це пропозиція зібрати експертну раду. І для чого це було написано взагалі для публічного простору? Для того, щоб отримати якийсь фідбек від людей. Щоб люди сказали, та ні, залиште його, не треба. Або сказали, да, дійсно, треба його переносити. І ось зараз там отримую від колег, від людей, там, навіть там на вулицях, навіть там є листи, які там хто підтримує, а хто і не підтримує цю пропозицію. Скільки ще таких об'єктів може бути переміщено? Напевно, до обласного краєзнавчого музею, як ви думаєте? Я не хочу про це зараз казати, тому що хочу пройти цей шлях. Хочу пройти цей шлях з цим пам'ятником, щоб розуміти, що робити нам далі.
Тому що в місті взагалі багато пам'яток, які в нас асоціюються, і вже дійсно вони є пам'ятками там радянського минулого, пам'ятниками там російського імперського минулого. І треба потім на рівні експертів з'ясовувати, та чи інша пам'ятка, вона там повинна залишатися в публічному просторі, або вона повинна зберігатися в музеї. Тому що такого шляху, як знищення, взагалі не розглядається. Треба розуміти, що ми будемо робити сьогодні, і для того взагалі треба розуміти, куди ми йдемо, що буде в місті Миколаєві, що, якщо ми приберемо ці пам'ятки, що буде на цьому місці. Це буде просто пляма, як ми там зняли дошку зі стіни, так, а там пляма. Мається на увазі меморіальна дошка Пушкіна. Меморіальна дошка Пушкіна. Що там повинно бути? Повинно там бути взагалі щось. Якийсь малюнок, якийсь там стрітвол. Там, ну, власне, більше. Я планував запитати, а от пам'ятник Пушкіна і меморіальна дошка, яка їх подальша доля? Ну, зараз вони зберігаються. Вони зберігаються від руйнування, а після перемоги ми будемо розглядати варіанти, куди їх повертати. Чи буде, ну, скоріш за все, мені здається, що на своє місце вони не повернуться, а вони будуть десь в музейному просторі, де кожна людина зможе прийти, ознайомитись з минулим і зрозуміти таки, був Пушкін в Миколаєві, не був Пушкін в Миколаєві, навіщо там була ця дошка присвячена, яка там була там хатинка, де він там ночував або не ночував. Ну, це теж взагалі, це історія, історія культури в тому числі, це теж історія якихось міфів. Кожному місту Радянського Союзу бажано було мати там щось від Пушкіна. Був він тут, не був він тут. Ну це там таке. Жартують активісти в Фейсбуці, що навіть в Тернополі стояв пам'ятник Пушкіну, хоча, в принципі, в Тернополі то він точно не був. Ну, зрозумійте, є такий там пам'ятники Леніну стояли в кожному місці. Це була частина ідеології. Звичайно. І якщо вона не є частиною історії, треба її прибирати. Повертаючись до подій ще минулого року, було підірвано два пам'ятники, ви про це вище згадали. Один на проспекті Центральному, перехресті з вулицею Садовою, інший на Херсонському шосе. На офіційному рівні було задекларовано, що це, ну, скажімо так, досить серйозне правопорушення. Чи є інформація про результати розслідування? Сьогодні наше управління не знає про цю. Тобто поліція продовжує. Поліція продовжує розслідувати. Так, розслідування йде. Перейменування вулиць, очевидно, також на нас чекає. І ця процедура, ну, Московську вже перейменували в Маріупольську, є Пушкінська, Потьомкінська, Фалеєвська, я не знаю, Лягіна, Галини Петрової, ну, це так тільки навскидку. От, я думаю, що цих вулиць досить багато. Процес перейменування, як він може відбуватися? Про перейменування вулиць я можу казати, ну, як це взагалі до управління людина. Це взагалі до управління культури? Ні. А до кого? Це департамент архітектури та містобудування. Вони там грають першу скрипку в цих питаннях. Зараз, на жаль, процес перейменування в місті Миколаєві на паузі, тому що не створена експертна комісія, топонімічна комісія, яка, згідно законодавства, повинна працювати в нас. Вона працювала до війни, але, на жаль, багато людей, які були членами цієї комісії, або вже пішли з життя, або поїхали з міста, тому комісія не повноважна сьогодні. Треба зібрати нову, треба запропонувати ці прізвища. Департамент людей. Формує комісію чи міська рада? Міська рада. Міська рада затверджує. Формує комісію департаменту, управління, вони надають свої пропозиції, депутати, там будь-які люди можуть надати свої пропозиції про експертів. Ми пам'ятаємо, хто був експерт. Експертом був і Дмитро Кремінь в свого часу, і Володимир Пучков, і там професора, історики, краєзнавці. Там були люди, там, які мають відношення до культури, до історії міста. І сьогодні треба зібрати нову таку комісію. Вона буде працювати, вона буде давати поради міської раді, і міська рада вже буде приймати рішення про перейменування вулиць. Тоді в мене до вас питання, як те, що у вас вище прозвучало, приватної особи. Так. Як думаєте, так чи інакше, ви очолюєте міську культуру, і, в принципі, людина те, що називається, небайдужа до сучасного і минулого Миколаєва. Як думаєте, якщо вулиці будуть перейменовуватися, це мають бути іменні
вулиці, чи в них, ну, більш якісь нейтральні, може бути, назви, я не знаю, там, ну, умовно кажучи, паркова, ну, таке. Тут таке. До війни, і ще до того, як я був, став начальником управління, я був, як краєзнавець, мабуть, я був членом цієї комісії. Я був один із тих, половина комісії була суто проти іменних вулиць. Ми дуже сперечалися. Половина була за іменні вулиці, половина була проти. Законом не заборонено, і положенням міста не заборонено мати в місті іменні вулиці. Але до війни моя точка зору була така, я був категорійно проти. І навіть я пам'ятаю таке, після того, як ну, такий знаний краєзнавець міста Крючков, він пішов в життя, були пропозиції надати одній з вулиць його ім'я. І ми зв'язалися з його вдовою, поспілкувалися, і вона показала нам навіть письмове від Крючкова, що він категорично проти, якщо колись, можливо, буде якесь там запропоноване його ім'ям назвати вулицю, він був категорично проти. Сьогодні, під час війни, з'являються нові герої. І є бажання навіть там кожному з тих, хто загинув, так, кожному з тих, хто своє життя віддав за Україну, надати шану. Надати шану будь-яким. А от тут перепрошую, це досить важливий момент. В принципі, в одному з наших ефірів міський голова сказав про те, що було б добре, і в нього є таке бачення, що потрібно створити якийсь меморіальний комплекс. Ну, це окремо, так. Це як, якщо ми для кажемо вшанування про вшанування саме героїв загиблих от це окреме сучасній питання. Це окреме питання російсько-українській війні. Де в Миколаєві повинен з'явитися такий меморіальний комплекс? Це окреме питання. А якщо казати про вулиці, так, це теж ну, один із шляхів увічнення пам'яті. Це може бути і дошка меморіальна, це може бути і школа ім'ям людини, це може бути бібліотека, це може бути завод, може бути будь-яка там площа, вулиця і таке інше. Але і сьогодні ми знаходимось всередині війни. Війна йде. Ми навіть не знаємо, коли там буде середина цієї війни. Ми не знаємо, коли вона закінчиться, ця війна. І сьогодні ну, дуже важко вирішувати таке питання. Такі питання треба там вирішувати, колись там є яка відстань в часу, коли ми можемо там, ну, вже там, з якої відстані розглянути те, що відбувається. Сьогодні дуже важко це вирішувати. І, ну, я знаю, що деяким героям України, які загинули в Миколаєві, планується відкрити меморіальні дошки. Це вже учбові заклади виходять з такою пропозицією. Цю пропозицію я вважаю, що міськвиконком підтримує, і ці дошки з'являться. Якщо будуть пропозиції, а вони вже є пропозиції, назвати вулиці чимось іменами, при створенні топонімічної комісії вони будуть розглянуті і винесені на сесію. А якщо ми говоримо про меморіальні дошки, от скажімо, чи якимсь чином управління культури буде дотично до того, ну, можливо, потрібно напрацювати просто єдиний стандарт такої дошки, і щоб вони в єдиному виконанні з'являлися в тих місцях, де вони мають з'явитися. Чи буде до цього яким чином дотичне управління культури? Я просто не знаю, як це по процедурі. В нас по процедурі ми є ініціаторами, виносимо проекти рішення на міськвиконком про встановлення дошок, і такий стандарт був розроблений. Угу. Коли почалася війна в 2014 році, герої АТО, так, герої АТО отримали в місті Миколаєві можливість за бюджетний кошт, що будуть встановлені дошки, і ми практично всім встановили дошки, і вони були зроблені по єдиному дизайну. Більшість з них була зроблена. Вони були встановлені на школах, де вони вчилися, на будинках, де вони жили. Сьогодні єдиного стандарту немає. Сьогодні немає такої програми по встановленню цих дошок. Але якщо якісь там заклади, якщо якісь установи свою таку ініціативи. Пропозиції, ініціативи і за свій кошт встановлюють, то ми можемо консультувати та давати якусь оцінку творчої частини цієї дошки. Але керувати цим процесом ми не можемо. 23 лютого сесія Миколаївської міської ради затвердила програму розвитку та функціонування української мови в місті Миколаєві.
Ну, я так розумію, програма рамкова, тому, можливо, декілька слів про те, що в цій програмі, які заходи і хто буде її виконавцями, і чи передбачено фінансування цієї програми, що також важливо. Бюджетна програма, будь-яка бюджетна програма, вона складається з того, які заходи і яке фінансування. Воно може бути велике, воно може бути мале. Його можна потім отримати, ну, фактично, фізично, потім на сесіях міської ради, або не отримати. В нас є і в нашій програмі «Культура, охорона культурної спадщини», є деякі заходи, на які ми вже багато років не отримуємо фінансування, на жаль. Є. І це пов'язано з тим, що не вистачало на всі заходи. Ця програма, вона об'єднує усі департаменти і управління міськвиконкому, тому що кожен з них там по своїх посадових обов'язках має до цього відношення. Ну, навіть там департамент архітектури містобудування там наглядає за тим, як на вулицях, як реклама зовнішня і таке інше, на дотримання законодавства. І все це було об'єднано в одну програму, і там нема того, що ми до того не виконували, але це все структуровано і об'єднано під одним дахом. Я чомусь думав, що там ще може мова йти, я не знаю, про якісь курси, про якусь популяризацію. Є, а ми ж все це і робимо. Все ж це вже і давно і працює. Там мова йде про мовні курси, мова йде про фестивалі, про розвиток української літератури і таке інше. Все це, ну навіть якщо ми кажемо про ті заходи, які, ну, більшість заходів, це управління з питань культури та управління освіти. Ну, звісно, так? Тому все це є, все це буде працювати, але цьому буде приділятися більше уваги. Деякі заходи заплановано фінансування, але ми ще не отримали його фізично на сесії міської ради. Ми плануємо в цьому році, якщо казати про те, що там і йде мова і про придбання книжок, нових книжок, тому що в бібліотеках сьогодні дуже ретельно переглядається все, що є на полицях. І я не скажу, що половина, але велика кількість книг вже з перших полиць десь вже буде зберігатися в якихось кімнатах і буде видаватися тільки тоді, коли вона буде, ці книги будуть потрібні. Коли які людини там для наукових робіт або ще інше, а деякі просто знімаються. Ну, якщо вже про це заговорили, скажімо так, певне занепокоєння прозвучало після того, як була, пройшла інформація про оптимізацію бібліотек. Що мається на увазі під оптимізацією? В нас сьогодні дві системи бібліотечні. Для дорослих зветься, і бібліотечна система для дітей. Загалом це 37 бібліотек. Бібліотек і філій. Міського підпорядкування. Міського підпорядкування. Тому що є ще обласна. Є обласна, є обласна для дорослих і таке інше. І сьогодні ці дві системи бібліотек ми об'єднуємо в одну. Фізично ми скорочуємо дуже мало пунктів. Я так розумію, що адміністративний апарат ви таким чином скорочуєте. Ми скорочуємо адміністративний апарат. Ми скорочуємо там методичний апарат, ми скорочуємо там інженерний, ми таке інше. Те, що працювало там бухгалтерію, якщо там було дві бухгалтерії, буде одна бухгалтерія. Ми закрили декілька пунктів, малих пунктів або таких, які вже неможливо там працювати. Ну, навіть там війна, у війну ми там втратили один пункт в Балабанівці, тому що там будівля, там така маленька хатинка, і там в неї там вже немає однієї стіни. Декілька пунктів вони там не працювали, тому що там не було навіть таких умов для роботи, а все інше залишається на місцях. І кажучи так, якщо є одна бібліотека на мікрорайон, ну яка вона повинна бути? Доросла або дитяча? Вона повинна бути публічна для широкого кола. І сьогодні нема вже таких суто дитячих бібліотек, в яких не проходять там курси для дорослих, в яких там дорослі не мають там якихось там майстер-класів і таке інше. І нема дорослих бібліотек, куди не приходять. Я все таки уточню. Так. Все, що ви говорите, означає, що, умовно кажучи, на
дорослій і дитячій бібліотеці просто з'являться нові таблички, де буде написано публічна бібліотека, філія, номер, так. В деяких дитячих бібліотеках, якщо поруч нема дорослих, з'являться якісь дорослі книжки, окрема там полиця для дорослих. І все, все, що відбудеться. І навіть якщо ми кажемо сьогодні, якщо кажуть, буде скорочення бібліотекарів, сьогодні в нас вакансія бібліотекарів. Сьогодні нема кому працювати фізично. Людей в місті Миколаєві, ну, на жаль, немає. Тому скорочення фізичного, воно буде помітно тільки на адміністративному, такому господарчому рівні. Так, будинки культури. Ну, багато років, на жаль, такою больовою точкою був будинок культури «Молодіжний», а тепер ще й будинок культури «Корабельний». Власне, також досить драматична сталася ситуація минулого року. Яка перспектива? Це такі проєкти-близнюки були, і вони зараз оба знаходяться в такому стані. В Корабельному районі що там відбувається? Сьогодні вже з італійськими архітекторами йде робота по проєктуванню, по ескізному проєктуванню взагалі, що там може бути. І сьогодні я вже бачив деякі малюнки, на яких там дуже цікава така будівля, в якої є, окрім там самого там палацу культури, окрім там художньої частини, є ще й частини там і спортивні, і такі супутні заклади, які можна об'єднувати. І вони дуже цікаво промалювали, і якщо ми зможемо довести цю роботу до кінця і потім ще отримати кошти, а ми чекаємо на те, що після перемоги культура теж буде отримувати велику допомогу, тоді там з'явиться, ну... Ну, власне, я про це планував задати питання. Оскільки досить такий, як здається, продуктивний діалог іде з нашими західними партнерами. Ну, якщо ми говоримо про Миколаїв, це Королівство Данія, то, можливо, там в переліку тих об'єктів, які мають відновитися за датські гроші, є і будинки культури наші. Управління культури теж дає свої пропозиції про те, що в нас є, які пріоритети ми плануємо. Ми плануємо взагалі це відновити Палац культури Корабельний, це завершити з Палацом культури Молодіжний роботу для того, щоб його добудувати, реконструкцію, завершити реконструкцію. Ми плануємо нові бібліотеки, є плани, і коли це буде підходити до того, які можливості будуть в наших закордонних донорів, будемо розуміти, що війде з культури в ці плани, що не війде. Я розумію, що є там господарчі питання, є велике питання по існуванню, по фізичному існуванню місця, але і на культуру теж. Я сподіваюся, потрібно звертати увагу, безумовно. Так. Колективи творчі, які були на базі цих будинків культури, яка їх доля сьогодні? В Молодіжному повертаються до роботи потрохи, в Корабельному нема навіть приміщень, де можна це робити. Тому ну, а я перепрошую, перед Великою війною там же з'являлися в районах такі осередки від будинків культури. Ну, фактично, мені здавалося, що такі майданчики, де, власне, творчі колективи, які існували на той момент, могли працювати. Ні, маленькі майданчики вже теж потрохи працюють. А я кажу про сам осередок, про палац культури. Більшість колективів, більшість керівників нема в місті, вони знаходяться в відпустці за свій рахунок, і зараз вони не працюють. Це про палац Корабельний. Тернівський, Кульбакінський, Варварівський, Велика Коріниха. Що там відбувається? В Кульбакіну там великий гуманітарний штаб, тому що Кульбакіна в нас взагалі окрема така, окрема тема. Там сьогодні те, що дуже далеко від того, що було до війни. Сьогодні там головне це було людей там накормити, дати людям воду. Там є там зроблено пункт роздачі питної води, там є осередок Червоного Хреста, там є осередок інших гуманітарних штабів. І потрохи буде повертатися. Коли буде повертатися художня робота, то будемо заміщувати вже гуманітарну тему, заміщувати культурною. А в інших віддалених районах? Мала Кариниха працює, Велика Кариниха працює, в Варварівці буде теж потрохи відкриватися колективи. В Тернівці працюють, Матвіївка працює, всі маленькі працюють. Музичні школи. Так.
Вони, як усі школи і середні освітні школи, вони працюють дистанційно. Вони не переривалися. Їх робота не переривалася ні на годину. Але вони працювали дистанційно. Це освіта, це вони діють тільки в рамках закону, в рамках обох законів, закону про освіту і закону про культуру. Тому, на жаль, реальні навчання заборонено зараз. Плануємо з 1 вересня повертатися разом. Міська художня школа. А це теж мистецька школа. Це вона також наша школа міська, і музичні школи, школи мистецькі і художня школа. Це вони працюють по єдиних правилах. В одному з недавніх ефірів міський голова проанонсував, що буде відновлено роботу дитячого містечка Казка. Ну і, власне, не можу не запитати. Пам'ятаємо всю цю непросту історію з наданням права вести підприємницьку діяльність на території Казки, яка, власне, привела до того, що там була проведена досить серйозна реконструкція, і підприємець, який виграв це право, ну, вклав серйозні гроші, і Казка дійсно змінила вигляд. Ну, а потім відбулося те, що відбулося там в зв'язку з судовими рішеннями. Що на зараз? Як тепер це? Якщо Казка почне працювати, то що буде з тим майном і, власне, з тим, що було зроблено? Як це буде? Я трохи розповім з історії. Коли підприємець виграв конкурс, з ним було заключено договір. І по цьому договору він, окрім того, що там зобов'язався платити якусь там суму в бюджет міста, окрім того, він брав на себе ще додаткові обов'язки, які виконувались Казкою, на яке витрачались бюджетні кошти. Найбільше це була охорона. Десь мільйон в рік. Це була тільки охорона Казки. Він все взяв на себе. Додатково він взяв на себе ще обслуговування зелених насаджень, таке там електрична, електрика, вода і таке інше. Десь там, якщо я не помиляюсь, там на 2,5 мільйони це було на рік тих видатків, які на собі нес міський бюджет. Коли суд зараз ще в минулому році визнав цей договір недійсним, договір, ну, звісно, рішення суду було виконано, і договора вже немає. І сьогодні, коли ми будемо відкривати Казку, її треба охороняти, її треба обслуговувати зелене насадження. Я зараз не кажу про атракціони. Я кажу, є містечко Казка як дитячий парк. Ми відкриваємо парк. Обслуговувати зелене насадження треба, в туалеті працювати треба, охороняти треба, треба, треба. І ми зараз просимо додаткові кошти містечку Казка, щоб бюджет виділив знову для того, щоб... І з'ясовується так, що ми виграли. Міський бюджет зараз не виграв від того, що цей договір вже є розторгнутим. Окрім того, що підприємець не платить, ну, якщо це теж порахувати, то це там велика сума, яку міський бюджет сьогодні буде втрачати додатково. Хоча міг би це нести підприємець на собі. І він був готов до цього. Зрозуміло. Все-таки міський голова сказав, що Казка відновить роботу. Да, тоді ж він сказав про те, що тепер потрібно буде шукати додаткові кошти на всі ті потреби, про які ви вище сказали. Вона відкриється? Відчинимо двері і люди підуть. Я можу казати тільки зараз про паркову зону. Паркова зона готова, зараз там працюють двірники, працює там зелене господарство для того, щоб відкрити Казку. Що буде з атракціонами, ми подивимось, є час. Через декілька тижнів, я сподіваюся, Казка відкриється. Якщо до цього буде щось вирішено з атракціонами, ми побачимо, що вони запрацюють. В принципі, тоді мова ще йшла про те, що, ну, все-таки повторний конкурс. Можливо. З врахуванням всіх тих зауважень, які були зроблені прокуратурою, а також, ну, фактично, зараз юристи працюють над тим, щоб в межах законодавства, щоб зробити таку, надати можливість підприємцю працювати, щоб він працював, щоб він взяв на себе додаткові обов'язки, у тому числі і по обслуговуванню Казки, і по охороні, таке інше. Але зараз я не можу сказати, яким чином це буде зроблено. Добре. Ну і, напевно, підводячи підсумок розмові, давайте ще трохи про плани. Поговорили про стан сьогоднішній культурної галузі в місті Миколаєві. Але всі ми сподіваємося на краще, всі ми рухаємося вперед, не стоїмо на місці. Тому що плануєте?
Великих планів не будуємо, великих масових заходів поки що не плануємо. Сподіваємось, що перемога буде в цьому році, і тоді ми зможемо усі наші ті свята, які ми вже відкладали, то ковід, війна. Але зараз можу сказати про конкретні плани, такі, які в нас є. В нас в цьому році є 4 ювіляри. Ми будемо відзначати навесні 90 років нашому письменнику Малярову. Він, на щастя, він живий, він з нами, він продовжує працювати, він продовжує писати книжки. Ми будемо відзначати його ювілей. 90 років – це дуже, дуже така крута, бомбезна дата. Влітку в нас два ювілеї – це ювілей Дмитра Кременя, 70 років з дня народження, і ювілей Тетяни Ярової, композитора. В них були спільні проєкти, тому окрем ювілея кожного з них ми, можливо, зробимо якийсь такий спільний ювілей поета та композитора. І восени в нас ювілей народного художника Андрія Антонюка. І теж до цієї дати ми будемо готувати, поки плануємо віртуальні телевізійні проєкти, але ми сподіваємося, що будуть і реальні проєкти. Можливо, це буде і конкурс малюнків серед дітей на теми картин Антонюка. Можливо, буде якийсь і вернісаж, і виставка картин, який ще ми не бачили його. Добре. Дякую за ваші відповіді, дякую за інтерв'ю. І разом до перемоги. Дякую.